Так. Все, пішов запис. Я як фронтовий кореспондент опять остаюсь за кадром. Нашу славуту Дніпру в новому ракурсі на нових містах. Вийшло сонце, успокоїлось Дніпро. Ось наша знаменита зелень. Ми знаходимося на окраїні Каховського водосховища. Ви бачите, яка красота. Урвище ось, щоб ви понімали. І Дніпро наш, славута, 138 кілометрів це водосховище трошки. От зніму ту сторону далеко, звісно, далеко. Зараз приблизю його. От бачите, щоб ви понімали, яка красота на тій стороні. А 7 кілометрів, благо, зараз техніка просто на грані фантастики. Що хочеш, те й робиш. Я трошки, може, одноманітний пейзаж. Попробую зараз вам показати тут ліс сосновий, який ми сьогодні сходимо. Два роки відпочиваємо і ні разу там не були. Ось в чому діло. Тому що, казалось би, ми грибники і нам треба туди сходити. Ну, в то же время, ось дивіться, ялинка, як красиво на березі. Так, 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 об'єктив заховаю, щоб не... О, тепер видно все, бо вчора случилась шура-бура, набігла така буря страшна, гнула гілки, знімав на приближення. Не всі попадали, потім знав причину, чого не знаю. Ховав об'єктив, чуть не впав. Ну, дивіться, яка красота. Дніпро наш спокійний, цвітущий, як наша країна. День Незалежності, другий день ми її відмічаємо. Вихідних нам зробили дуже багатенько. Ось, дивіться, квіти, там тінь моя трошки мішає. Ось, бачите, хоч щось нацвіте. Дощ пройшов хоча б один. І природа бореться за свою красоту. Зараз ми вийдемо на те місце, є у нас тут місце. В основному дихає молодь там. Отак, дивіться, воно, сосновий ліс. Як я дивлюся в інтернеті на ютубі, показує там Сибір. Сибір по-українськи, да? Там гілі. Заполярний круг, там Фінляндія, Швеція особливо, Норвегія. У них там така природа, вигляньте, яка красота у нас. Хто мог би, скажімо так, от дивіться, розукрасити цей кущ. Зелене, жовте, як барви які. Ось о, наша, ну це не ковиль трава, хоча вона у нас теж є. Ну, красиво теж. Бачите тут. Пісок ось наш рідний дніпровий. Колись тут текло старе русло Дніпра взагалі-то. Ось квіти. Я там на... показував вам, на... як ми були в Бердянську, в Новопетрівці, їхні квіти. Тут наша природа. Вчора я знімав там 9 сил, ну дуже маленький. Не було у нас 3 місяці дощу, ви розумієте, якби там не було красиво, ну, в природі важко з цим боротись. Пожежі в Україні, по всій нашій країні квітучі не співають боротися. Хоча і там, ми знаємо, і в Португалії попросила в ЄС допомоги, і в Греції. Тут ось, бачите, я вам покажу, дивіться, теж. Оте дерево в тому году було зелене, красиве. Цей год уже зовсім по-другому все. Опять ось дніпровські урвища. Зараз я вийду вам на це. Гляньте ось до Дніпра. О, отут відпочиває наша молодь в основному. Таке місто інтересне над Дніпром. Бачите, сосни. О, ось дивіться. Імпровізована лавочка,
зробили люди собі, моя друга половина, сама краща в світі жінка, на ній на фоні Дніпра релаксує, потім я її тут сфотографую. Ось вона передає привіт всім, причому всім, хто її знає, мене знає, і ми передаємо, може не надіємося, що нас побачать не тільки Дніпропетровські, слава Богу, і Донецькі, дивляться, і Луганські, мені там передавали всякі вітання, ось дивіться тут, як у фільмі всякому про таєжні річки, коріння, дерева попадали, і я надіюсь, ті ж самі господа Олександрови, може, подивляться з Європи, приїхавши, про мої подорожі, записи і так далі. Тому що... Може, десь і є лучші краєвиди, ну да. Не наші. Ну не наші. До нас зараз обережно, щоб не впасти. О. От дивіться, все тут, погріб їхній впав, звісно, ніхто не дивиться. Саме, що нас трошки так бентежить, що вихідний день, неділя вихідних, і ви бачите, нікого нема ніде. Немає відпочиваючих, ми там собі спеціально заказали, місто нам приготовили. От дивіться, сосни, які попадали в Дніпро, да? І тут такий краєвид, каже, урвище, урвище Дніпра. О, є не тільки Олександрове, у мене там є Сергій Фролов, мій друг армійський, якого я дуже поважаю. Він сам з Красноярська і розказував мені про Єнісей. Дуже багато ще в армії, і зараз ми з ним спілкуємося, то теж він, а дивіться, ось цей столик був, шалаш, ну, вже видно, давно ніхто не приїжджав, тому ось умивальник там імпровізований з 5-літрової фляги, і навіть нормальні люди зібрали мішок сміття, ну, плохо, що не забрали. Ось оставили трошки дрів для тих, хто приїде за ними, опять же, на тій стороні Аульський водовод, очерет, ось он, чайки, затока. Зараз ми пройдемо туди трошки далі. Ми ніколи тут не ходили, ми віддихали в інших містах. О, і думали, що краю це, а воно зовсім же ж по-разному. Тому спробуємо пройти тут на урвище. Може там, ну тут не такі вже краєвиди одинакі, як в тому же самому Бердянську. У нас, дивіться, все хміль росте, приїдуть люди в своє время, соберуть його. Ось, дивіться, крупним планом. Оце ж, хто може п'є пиво Оболонь, оце воно з цього хмілю зібрано. Да, щоб ви розуміли, ось тут люди відпочивають, слава Богу. Ну, ми їх трогати не будемо, так трошки, може, зафільмуємо. Пройдусь по краю урвища йду, ніколи не ходив, хоч би тут ніде не зіграти Дніпро. Дивіться, природа яка красива. Як би там не було, ви розумієте, що да, хто живе, кожен кулик схвалить своє болото, але в то же время. О, я довольний, що ми живемо в Дніпрі, маємо змогу, опа, на такий відпочинок. Дивіться, ось бухта, зараз прибуємо. Раз, щоб було видно, чайки плавають. Дивіться, красота. А це те місто, сюди ми допливали. Ми не доходили, а допливали за того дальнього куща. О, і там є така яма інтересна. Бува, пройдеш її і не побачиш. Назад йдеш, а там ні рук, ні ніг не вистачає. Тому ми це все зафільмуємо. Зараз я трошки його вбавлю назад, щоб для того, щоб вести нормальну зйомку. Да-да-да, сюди. Сюди ми припливали. Дружина мене це запам'ятала. Це були з нами Сергій Геннадійович Бичков. Ну він, як завжди, він ж, ви знаєте, з того відео, він із підрозділення морських котиків. Тому він любить большой котик, каже Свята, 1,90 м ростом, 92 кг вагою. Він любить це діло, ныряє з маскою, без маски, з ластами, без ластів, ловить рибу руками всім на світі. Ну, казалось би, да? Ось дивіться, впало дерево, скільки років назад, уже струхло все,
на ньому вже нове життя. Кущі, акації, ось наш дніпровий папірус по нашому очерет, по-російський камиш. Ну, я так стараюсь, вроді як типу патріот, полуукраїнською мовою. Для мене це не столь суттєво. Ось лагерь, люди наїхали, так і доволі багатенько їх. Раз, два, три, чотири машини і бачимо мінімум три палатки і навіть люди вон там ходять. Тому ми будемо сюди вже далі йти не будемо, щоб їх не безпокоїти. Ой, на тій стороні ви просто не бачите. Зараз я попробую трохи хоч наблизити. Вихід у нас тут таке карась біла в основному. І вон там на тій стороні, ось ми бачимо, воно видно Аульський водовід, який плює всю правобережну Україну, ну, скажімо, нашу Дніпродзержинську, Дніпропетровську, праву сторону поє водою Дніпропою. Добрий день, з праздником. Ви теж з Дніпра? О, от видите, як я і казав, дніпропетровці достають кругом. Ми тут, як би так би, і всі ми відпочиваємо. А щось я їх у кадр не можу піймати. Де це вони? Ага, вони вже пішли сюди. Сюди пішли. Красота. Взяли, ви бачите, пішли. Там тінюк такий, конечно. Да, у них тінюк. Обалденный. Обалденный тінюк, ви бачите, у них там. О, ну, у нас теж неплохо, ви бачили наш лагерь вчора. Я знімав. Зараз ми підемо у ліс. О, я буду завершувати свою зйомку, тому що якби про одну природу, там Дніпро, може щось побачимо у лісі нового там. То я трошки зніму друге. Да, продовжиться наше відео. Ось ось дивіться, старий ліс, ось ось новий сосняк молодий. І дасть Бог год-два, і тут будуть маслята. Ми надіємося, тут навіть клинки, ось є і єжевіка. Хай не така, як в Закарпатті, яку ми їли навіть в сентябрі місяці. Ось ось дивіться, красота яка, ви бачите. Молодий ліс, слава Богу, пожарів тут, останні роки немає, то звигоріло все. Ну, там, де ми відпочиваємо, ліс горів тричі, на старих містах, і аж ну, таке доволі печальне зрелище. Хотів, як правило, в таких молодих лісах завжди є хоч один дубок, символ України. Ну, немає. Акація тут ось всякі попадаються, рослини, шишок навалом. До нас в лагерь приходили їжаки, перевернули всі кульки зі сміттям. Як мультики, вони ні каву, ні яблука, ні груші не їли. Вони виїли м'ясо з курей, те, що осталось, качок. Ну, зараз десь отут ми вийдемо на нову галявину і буду завершувати, щоб вас не сильно утомлять, да, каже мені Світа. Ну, я ж почимаєте мене. Я якби казав прошлий вчора, що дивлюся відео і не розумію тих косноязичних авторів, які знімають і нічого не кажуть, не коментують. Ну якби так, бо і все, я вам обіцяв, я знайшов такий дуб,
Ось о, в Закарпатті ми бачили дуб 700 років. Я думаю, що до цього ми не доживемо. Ну, цей красавець, ось я вам приближу його, щоб ви бачили, який він ловкий. О, знизу. Ми радимося, що ми його бачимо, поки молодий. Так, да, молодий. І ви гляньте, яка красота. Послідстві виживе всіх окружаючих. Так, да, дуб. І він не один. Ось бачите, і тут рядом це якби деревом росте, ось, щоб вам було ясно. А ось, видно, в дитинстві його поранили, верхушки немає. Кущом росте дуб, ось він. І потім він, для того, щоб дуб виріс, щоб ви розуміли, йому треба чужі окружаючі дерева. Він со временем унічтожив всіх своїх сусідів і виросте такий красотун. Да. На 50-й рік життя він дає урожай, той, що приносить нові жолуді, які дадуть нове життя. А так до 50 років жолуді не годяться. 50 років дає дуб 50 тисяч жолудей. Все, на цьому завершуємо зйомку. До побачення. Я не прощаюсь, фронтовий кореспондент. Всього доброго.